Каліфорнійські ліси продовжують потерпати від масштабної пожежі. У штаті згоріли вже понад 80 квадратних кілометрів колись зеленої території. Вогнеборці роблять усе, що можуть, але проти них сильний посушливий вітер і спека. Пожежі розпочалися ще минулого тижня, і коли ситуацію візьмуть під контроль, поки невідомо. Полум'я насувається на житлові квартали, з тисячі будинків уже евакуювали людей.